показ Sexy Safety, который организовывается фондом Mantis Speed. Ты уже знаешь, что ты представишь на нем? Я подозреваю. Вы же знаете, что тема антиспид сейчас для всех дизайнеров дана, это underwear, то есть то, что мы носим под одеждой. Как бы тема голая правда, поэтому я бы хотела ее раскрыть в каком-то таком арт-эффекте. Проблема очень серьезная, и как даже заявить о ней, то есть это нужно только кричать. Я надеюсь, что эту модель выпустят одной из первых, потому что она как раз демонстрирует какое-то... незащищенность, какую-то вот женскую такую настоящую сторону, какую-то хрупкость. Может быть, я как-то интерпретирую это белье, или оно у меня как-то трансформируется в какое-то, может быть, пеньюар или легкое платье. Uh-huh. Еще не знаю. Мы делаем такое вот а-ля ночнушечка, uh-huh. или вот какое-то а-ля нижнее белье, только, естественно, фэшн-обработанное. То есть в данном случае у нас здесь сочетание сеточки, бархата и шелка. Вы приготовили модель. Это очень невинная маленькая платьица, то есть, можно сказать, ночная сорочка. У цьому показі ти представляєш тільки одну модель, так? Так. Тому велика відповідальність. Який меседж? Тут дуже красива квітка, орхідея, яка реально, якщо брати графіку, абсолютно чітко повторює красиві жіночі статеві органи. Так? Тому що жіноча вагіна – це і розкішна райська квітка. І не можна її засмічувати всіляким сміттям і інфекцією типу СНІДу. Бережіть свою квітку. Сьогодні завершальний день українського тижня моди. І буквально за декілька хвилин розпочнеться найважливіший показ року. Показ, організований фондом Олени Франчук «Антиснід». Це об'єднане шоу, в якому візьмуть участь найкреативніші дизайнери України. Цього разу зі снідом боротимуться за допомогою спідньої білизни. Дивимося. Thank you.
нагоду спостерігати за найважливішим показом року, організований засновником і головою фонду «Антисвіт» Оленою Франчук. Зараз пані Олена разом з нами, і ми обговоримо цю важливу проблему разом із пані Оленою. Доброго вечора, дякую за те, що погодилася з нами поспілкуватися. Вітаю з колекцією, як на мене це дуже важливо. Але одразу перше питання. Чому така соціальна програма, такий соціальний показ, ви вже як вкотре влаштовуєте у рамках Українського тижня моди, який не є зовсім соціальним проектом? Ви знаете, Украинская неделя моды привлекает очень много внимания и прессы, и общественности. И мы решили, что будет очень правильно использовать это внимание в благородных целях. Это событие, конечно, светское и, как это принято говорить сейчас, гламурное, но почему бы не сделать так, чтобы это событие было еще и социально полезным. Поэтому мы в четвертый раз уже пытаемся конвертировать внимание медиа и общественности в боротьбу со СПИДом. Олен, і цього разу застосовуються такі нетрадиційні методи боротьби – спідня білизна. Чому спідня білизна? В этот раз мы решили говорить о том, что половина новых случаев ВИЧ-инфицирования приходится на гетеросексуальный путь передачи. И нижнее белье – это тот последний рубеж, который остается на мужчине и женщине перед тем, как они становятся близки, тогда, когда людьми руководят уже не разум, а чувства. Но даже вот в этот последний момент все равно нужно помнить об очень простых, но важных вещах. Оленечка, яка ситуація? Бо знаємо, що цифри йдуть на покращення. Так оптимістично я би не була. Є небольшой, маленький такий вот прогрес. Да, є. Могу дякувати. Хоча б є. Хоч в чому-то він є. Ну, звісно, ще є над чим працювати. Гасло «Sexy Safety». Давайте розкажемо про нього. Можливо, не всі знають англійську мову. Що за ним? «Sexy» – це здорово, а «Safety» – це здорово. Тобто ти можеш бути сексуальною, ти хочеш нравитися, і при этом не нужно выбирать между тем, чтобы ты была здорова и ничто не угрожало твоей жизни, жизни твоих близких. Naked Street Fashion – это еще один ваш проект, который помогает не только дизайнерам долучиться до цієї такої шляхетної місії. Ми знаємо, що був оголошений конкурс графічних малюнках, також на спідній білизні. Чи вже оголошені, чи знаєте ви, хто переможе? Тому що приз чималий, по 5 тисяч доларів від креативного журі є приз, а також і фонд також визначив таку ж саму премію. Ви вже можете сказати, є на горизонті переможець, чи ви ще думаєте? Нет, еще мы не подводили итоги этого конкурса, но могу сказать, что вот только одна проблема – это то, что только два приза, потому что так много интересных, креативных работ, что, конечно, хотелось бы выделить, несколько номинантов. Я делаю номинантов. Это, все делают это. И, да. Леночка, я дуже дякую за те, що ви на цьому світі без підлабузництва, правда. Дякую за те, що ви виконуєте святу місію, і нехай вам допомагає Бог. Спасибо, дякую.